Вітаю! В ефірі програма «Арт-четвер», і як завжди ми знайомимо вас з талановитими людьми, які проживають на території міста Черкаси. І сьогодні у мене в гостях гурт «Лимон Байт». Я правильно сказав? Все правда. Так. Так. Я засумнівався на секунду. Добре, хлопці, хто у вас головний? Хто у вас капітан команди? Оцей парніше. Оцей парніше. Парнішу звати Ваня. Так. От, Ваня, і одразу ж, мабуть, питання до тебе. Якщо ти являєшся лідером гурту, то, мабуть, ти знаєш історію його створення. І було б непогано, щоб ти нас розповів її все. Як лідером? Я просто завжди крайній, розумієш? Це мінус лідерства. Так, да, це мінус лідерства, зато фішки свої теж є. Звичайно. Ми, ну, нам, якщо так взяти, 4 роки. Чотири роки тому у Олександра з'явилася «Звідки лязь гітара», він почав на ній щось грати, і навіть виходило. Зазвичай гітара з'являється перша з Чернігова. Львівська трембіта. Львівська трембіта. Йому пощастило, вона була така адекватна. Вона досі є. В той же час з'явилися вірші. У мене з'явилися вірші. Ми слухали сучасну українську музику. Це був, не буду кривити душою, нам подобається гурт «Торвальд». Ми захопилися творчістю. І отак от були власні пісні, були кавери на «Торвальд», були кавери на інші пісні. І так пройшло 2 роки. Ми зустріли цих прекрасних людей, Інну, Женю. І зараз ми повна така банда вже. Так, а ви граєте от іменно таким складом, чи ще є одна людина, яка грає на барабанах? Загалом ми граємо таким складом. У нас в планах є ще на 5-ту людину інтереси, але то на майбутнє. Тобто ви наразі вже не кавер-гурт, ви повністю авторство своїм займаєтесь? Так, так, так. Окей. Як так сталося, що у вас басист дівчина? Ну, зазвичай просто, я ж кажу, що у всіх гуртах наче басисти такі сурові дядьки. А у нас був кастинг, до речі. Ага. Тобто сурові дядьки не витримали кастинг. Сурові дядьки не прийшли, вони пішли повз отак. Окей, ну тоді я пропоную для початку послухати одну з пісень. Ви сьогодні приготувалися до ефіру. Яка це пісня буде, якщо можна, трішечки також історії, як вона з'явилася на світ? Ця пісня на світ з'явилася, як 50% з того, що ми пишемо, спонтанно. Я гадаю, якщо ми зараз її виконаємо, ми знімемо, поставимо всі крапки над «і». Окей, ви передасте просто всі ті почуття, які нею передаєте. Так. Добре, тоді давайте слухати. Поїхали. Чомусь так сталося, що в голові відклалось так, як жилося, що вірили ми досі, про світ твоїх очах, квіти у волосі, ціле море воді, хоч би встигати жити, серце б'є на відбіг, так просто не згорити, мови дали струна, і твої пальці рвуться рід повернуться. Повернуться. Марно на небі, нехай короткочасно сонце пригріє, надіюсь, не погасне, все було добре. Навушники у вухах та здохлий телефон, бо ти повільно рухався, ціле море подій, хоч би встигати жити, серце б'є на відбій, так просто не згорити, мови дари струна, і твої пальці рвуться, ти мрій, що до нас не повернуться. Повернуться. Поспішати, закриємо
всі двері, бо треба людям спати. Навколо все тихо, ніхто нас не слухає. Зіграй ще раз, щоб заклало вуха. Ціле море подій, хоч би зникати, жити серце б'є на ріки. Так просто не скорити мови, тари струна. Від твоїх пальців рвуться, ти мрій, що до нас не повернуться. Повернуться. Ціле море подій, хоч би встигати жити, серце б'є на ритмі. Так просто не скорити мови, дари струна. Від твоїх пальців рвуться, ти мрій, що до нас не повернуться. Ціле море подій, хоч би встигати жити, серце. Так просто не згорити мови, дари струна. Від твоїх пальців рвуться, ти мрій, що до нас не повернуться. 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 Дякую, браво. Нагадую, дякую, що в нас у студії Lemon Bite. Guys, щодо назви Lemon Bite. Дивлюсь на вас, наче ви не кислі і якби не граєте кислоту. Звідки назва прийшла? Ми хотіли приносити людям емоції. І так як, думаю, укус лимона приносить емоції, то why not? Ми назвали гуртак. Плюс ще можна сюди додати, знаєте, може є кілобайт, мегабайт, ну, лимонбайт, чому б ні. Тобто ви колективно вирішували взагалі за? Ні, нас було ото двоє. А, ще двоє. Ще була львівська трибіта, да, чи що? Так. Окей. Слухайте, тоді у вас виходить так, що Ваня, ти пишеш тексти, а музикою у вас займається? Музикою займаємося. Та всі ми займаємося музикою. Всі, тобто ви збираєте всі, колективно вирішити. Щоб ви розуміли, друзі, вперше дуже багато гуртів приходило на Арт-четвер, але вперше прийшов гурт із власним звукорежисером. Тобто це вже можна вважати прорив. Він тут сидить в студії, я не знаю, чи можна його показати, але... Та Ярик, вийди. Вітаємо тебе. Окей. Добре, я вчора приглядав ваше відео. Знову ж таки, ми трішечки пізніше його глянемо, але я не зовсім міг зрозуміти взагалі стиль вашої музики. Тобто, куди ви йдете, чи, яка ваша ціль в музичному стилі, я маю на увазі? Ну, ціль в музичному стилі, ну... Ціль от Уемблі, оце ціль, це класно. Ага. А так, по музичному стилю ми виконуємо переважно такий панк-рок, рок, альтернатива. Інколи так спускаємося туди так бульк до попси і назад. Ні, ну іноді бульк до попси – це, кстати, дуже може зіграти на руку. На руку, так. Так. Окей, Інна, як так сталося, що бас-гітара? Звідки вона взялась? Ну тут зрозуміло, на трембіті далеко не поїдеш. Ти як до цього прийшла? У гурті потрібен басист. Взагалі я просто спочатку грала на звичайній гітарі, ну, потім прийшла якось до того, що мені сподобалось грати саме на бас-гітарі і вирішили так, що... Мені здається, ти просто прийшла в гурт і тобі сказали, у нас вакансії гітариста немає, але потрібен бас. Ну, бас то бас. Окей. Ну, наступне тоді питання щодо відео. Звідки ідея, хто знімав? Як це відбувалось? Там просто є сюжетна лінія, не хочу, знову ж таки, відкривати всі карти, ми його глянемо, але розповідайте історію створення. Хотілося б, щоб знімав там Тарантіно або там Алан Бадоєв, але... Ні, це... Алан Бадоєв, думаю, не ваш варіант. Знімав інен друг. Так. Ідея відео полягала в тому, ну, там іде паралель із словами пісні, там іде паралель із назвою. Ми хотіли
сконцентрувати увагу на всі ці замки, всі паролі, всі, всіх складних дівчат. Ну, це якщо глибоко, так же. Давайте глибше. Чим глибше, тим краще. Да, всіх... Прямо, як ви казали про попсу, бульк. Да. Всіх складних таких дівчат. І ми хотіли все це так зібрати вкупу і народити отак відеоряд такий. Угу. Так, як було тепло, це можна було зняти на дворі. Там дуже сумний кінець, до речі. Чи... Все добре з героєм кліпу. Ну. Ну, я маю на увазі от прям персонажа той, який я показував. Дай Боже йому здоров'я. Ну і все, тоді окей. Я пропоную зараз переглянути це відео і потім ми про нього ще трішки. Yeah.
Продовжуємо спілкування з нашими гостями. Я нагадую, що в ефірі «Арт-четверг», де ми розповідаємо про талановитих людей, які проживають у місті Черкаси. Так, хлопці, дівчата, тільки що ми подивились вашу роботу і перед цим також про неї спілкувались, і я переплутав ці кліпи взагалі. Є ще один кліп, і там зовсім інший стиль. То, ви кажете, була сама перша робота. Так. Але кардинально відрізняється музика від того, що я почув там і почув тільки що. Ви ще в пошуку в себе? Ні, ми себе знайшли, просто чому зациклюватись на чомусь одному? Ми так. Тобто ви різнопланові такі хлопці. Окей. Саш. І дівчата. Постійно мені здається, що басист має бути хлопцем. Ну, не знаю, вибач, я більше не буду цього робити. Саша, коли ти перейшов з трімбіти на іншу гітару? Скажи, от я знаю, що з інструментом дуже важко розставатися. Чи це трімбіта, чи це чернігівська гітара. В мене до цих пір ще вдома десь лежить така старезна гітара, на якій я там розпочинав бренькати ще в школі. Скажи, різницю ти відчуваєш взагалі? Ну, звісно, відчуваю. Цю вже змінювати не будеш? Да, ні. І що з старою гітарою? Де вона? Стара гітара? Вона лежить в мене в уголку, обклеєна наклейками. І ми її беремо на природу. І більше... А, туди, де не жалко, просто не шкода. Да, і не шкода, можна там цвяхи забивати. Можна, якщо не вистачає дров, там підкинути трошки. І саме цікаве, що ці олдскульні гітари, вони навіть з цвяхами продовжують звучати. Да. Не і вона звучить. Як ти прийшов взагалі до музики, як ти почав грати? Якось спонтанно. Мені в 21 рік захотілося грати на гітарі. І я потім ходив на курси гри на гітарі півроку. А потім вже сам удосконалював своє майстерство, можна сказати, гри на гітарі. Да, якось так спонтанно, просто захотілося. А потім Ваня, як тоді розказував, почав писати вірші, я почав щось там набринькувати. І наче получалося. Думав, то може ж треба купити нову гітару і вже попробувати виступити хоча б там десь на якомусь там, в якомусь клубі там. Ну і так все, в принципі, пішло. Я зрозумів, але у вас в колективі, ну, бас, гітара, це, скажімо, окрема каста взагалі, да, це... інструментів. Є дві гітари, от у Жені також. Ну, він нас на вигляд це точно гітара. Він підробляє зараз барабанщик. Можливо, не всі наші глядачі знають, яка різниця між цими ролями цих гітар у вашому колективі. Можете розповісти взагалі в музиці? От, Саша, ти граєш конкретно ритм-партію. Так, да, я ритм-партія, але я граю на тій гітарі. Так, а що сталося, чому ви у нас поки що, ми поки що підшукуємо собі барабанщика, тому у нас Женя працює барабанщиком. На півставки. Я зрозумів. То чому не принесли? У вас є, кстати, перкусійний інструмент, так? Так, да, є. Можна на наступну композицію, до речі, Жені віддати. Я хотів, до речі, запитати про вакансії відкриті. Ви шукаєте Ми шукаємо барабанщика. Якщо що, то... Вільна каса. Вільна каса. Телеграм. Розкажіть, які умови. Що він має робити? Якщо я вмію грати палками на відрах, я ж не можу прийти до вас сказати, я барабанщик, я можу. Ну, ми можемо поміняти ті відра на барабани. Даже палички дамо. Так, да, навіть дамо палички. Ну, хоча б якісь критерії є, чи нема взагалі нічого? Відчуття ритму, потім мізки, руки, бажано дві. Хоча я знаю, є люди, які і однією рукою грають, і в них нічого так виходить. На барабанах? Так, да, це група Def Leppard. Слух і чувство гумору. Чувство гумору це ж... Так, слухайте, ну, відчуття ритму, мозок має ритм відчувати. Це дуже багато ви просите, ну, потрібно від чогось ізбавитися, як то кажеться, відкинути. Ми можемо просто оплатити мівіною. Окей, де вас знайти, як з вами зв'язатись? Чи є офіційна сторінка десь в соціальних мережах? Куди бить, куди писати? Бить можна в барабан, а писати можна в сторіночці в інстаграмі, просто шукайте Lemon Bite. І одне з чотирьох облич, я думаю, явно да, приведе вас на цю сторіночку. Потім можна шукати в Facebook і, в принципі... Коротше, відповідь стандартно загугліть і знайдете так, відповідь. Так, так. Добре. Є ще інформація, що має відбутися фестиваль. І ви, я так розумію, в ньому будете приймати участь. Рок-булава. Так. Так. Розповідайте.
це класний фестиваль. Він до цього відбувався в Переяславі-Хмельницькому, але потім перенесли його, я гадаю, по об'єктивних причинах в Черкаси, як обласний центр, інфраструктура, мальовничі краєвиди. Це де він? Дахнівська Січ. Так. Дахнівській Січі. Він буде проводитися на День Конституції 28, 29, 30 червня, якщо я не помиляюсь, так. І ми там будемо приймати участь. Там буде багато класних виконавців з усієї країни. Переважно це буде... Окрім вас, давайте, окрім вас, які ще хедлайнери цього фестивалю будуть? Якщо не помиляюсь, головним хедлайнером є гурт Detach. Це поки що, Да, це поки що. Фронтмен якраз недавно знявся в кліпі «Антитіл» на їхню нову пісню. Потім є гурт «Паська Ракаділа», є гурт, він недавно приїжджав в Черкаси, «Курган і Агрегат», вони розірвали просто танцпол. Так, знаємо таких. Оторвальд. Оторвальд приїжджав в 17-му році. Цього року в них новий альбом, тож гадаю, що... Це все український формат. Так, це український формат, тобто буде багато звуку, багато драйву, багато веселощів, і я думаю, люди, які зацікавляться цим, ну їх просто там прям порве в тряпку. Ну, гарний прогноз, мені здається. Варто спробувати розірватися в тряпку. Якийсь конкурс ще є? Чи ідея для розіграшу? Так. Так, розказуйте також цю інформацію. У нас дивним чином, ну так як ми приймаємо участь в цьому фестивалі, на нас вийшов організатори і запропонували запропонували можливість розіграти квиточок, щоб безкоштовно потрапити на цей фестиваль. Так. Щодо умов. Підписатися на сторіночку телеканалу Віко в Фейсбук. Це обов'язково. Підписатися на нашу сторіночку в Інстаграм. Це вже важче, але також обов'язково. І лишити коментарі, де буде в нас фотографія цього квиточка, так, щоб ми знали, хто зацікавлений. Я знаю просто людей, які не вміють лишати коментарі. Ну, я сподіваюся, що все вас, друзі, вийде. Скільки коштує квиток, щоб так? На зараз квиток коштує 400 гривень. 400 на гривень? На 3 дні фестивалю. Квиточок розігрується один від вашого гурту, так? На одну особу. Я чого питаю, тому що там буде багато запитань потім вам в Фейсбуці. Зараз ми просто дамо відповіді і все. Я гадаю, що ми можемо, як це зараз, домовитись. Ага, ви можете домовитись. Ну, викруті. Так, розкажіть про створення взагалі пісень у рок-гурту. Як цей процес відбувається? От, наприклад, є вірш, є якийсь елементарний риф. Так? Правильно я кажу? Що потім? Куди ви йдете наступно? Чи? Плакать. Просто плакать. На репозу плакати. Так, ми ходимо, є, нехай, да, новий матеріал. Ми приходимо, давай, о, в мене класна ідея. Саня каже, в мене класна ідея, я так класно придумав. Я кажу, да, в мене якраз текст, навіть два текста є. Женя там щось настукав собі, молодець, ну, красавчик. Іна теж молодець. Давай оце все вкупі, він починає грати, Женя починає стукати. Мабуть, за те, що я починаю співати, воно нічого не ліпиться. Потім ми приходимо другий раз на репетицію, готуємося і буквально за 2-3 репетиції може народитися пісня. Дай Бог, щоб це було хітом. Окей, і потім ви вже йдете в студію звукозапису і працюєте безпосередньо з вашим звукорежисером. Так. Окей. Скільки наразі є пісень вже готових? З готових... Раз, два... Ого. Ваня так підраховує, наче там зараз буде альбом. Це вже третій альбом, так? Ну, приблизно, дві... плюс-мінус. Ну, записи... А, ну, три. Дві з половиною, давайте, 2.9, отак от. Якщо в записі. Да, так, у нас записано дві повністю, і там 0,9 пісні, там просто солячок треба доробити і звести, і все буде дуже добре. Ну, і... заготовок, я так розумію, у вас є... Ну, заготовок. Якщо граємо, то заготовок. Да, заготовок. Ви взагалі ще студенти, чи ви вже працюєте? Чим займаєтесь у вільний час, Євген? Я студент. Ага,
Тобі легше, звичайно, так. Можна грати на гітарі постійно чи на барабанах? Ну, на барабанах. Коли є вільна година, то завжди там беру гітару, щось вигадую для себе, для гурту. Угу. Інна, а ви? Я також студент. О, у нас вже є два студенти, ну це добре. І, мабуть, самі такі... Самі старічки. Старічки. На студентах і закінчимо. Не будемо розказати Дмитрицю. Насправді, творчі люди, вони, звичайно, такі... Не працюють, так? Постійні студенти. Окей, є ще одна пісня. Як вона називається? Ця пісня називається «Мовчиш». Історія створення цієї пісеньки була вона створена... Ну, текст був написаний давно, десь років два тому, для однієї моєї знайомої, яка втратила дуже близьку людину. От хотілося просто це перенести на вірш, потім поступово народилася музика. Це було два роки тому. Ми повернулися до всього цього через два роки. У нас кардинально змінився аудіоряд, але від того вона така ж емоційна і така ж класна. Окей. Ну тоді я хочу ще раз сказати вам дякую, тому що у нас час підходить вже до свого завершення. Ми будемо завершити вашою піснею, вашою композицією. У нас в гостях був Лемон Байт. І пам'ятайте про конкурс на великий фестиваль всеукраїнський, який буде розігруватися. Умови хлопці розказали. Потрібно підписатись на сторінку в Фейсбуці телеканалу «Віка», сторінку в Фейсбуці Лемон Байт, Інстаграм, так? І залишити коментар під постом про концерт. Так. Так. Це буде змога виграти квиточок. А от є ще відкрита вакансія, і гурту не вистачає барабанщика. Да. Тому, якщо у вас руки не як у мене, то ви можете приходити і спробувати свої сили. Тому слухаємо вашу пісню. Мовчиш, коли питають ті люди, що тебе не знають. Мовчиш, бо важко щось сказати. Мовчиш, бо треба промовчати. Та промінь місяця не віє, багато світла він не дасть. Живе у серці лиш надія, що рани вилікує час. Вилікує нас. Багато слів іде на вітер. Мовчиш, не скажеш так чи ні. Мовчиш лиш тихо, п'януть квіти. Багато слів іде на вітер, мовчиш, не скажеш так чи ні, мовчиш лиш тихо, п'януть квіти, говориш лиш вісні. Говориш лиш вісні. Мовчиш, коли питають, лиш пам'яті думки згорають. Про що малюють наші сни, згадати вчасно не змогли. Кохай, борись, настільки можеш, не забувай, але живи. Ти знаєш, правда переможе, одна єдина на віки, на віки. Багато слів іде на вітер. Мовчиш, не скажеш так чи ні. Мовчиш лиш тихо, п'януть квіти.
багато слів іде на вітер. Мовчиш, не скажеш так чи ні, мовчиш лиш тихо, глянуть квіти, говориш лиш весні. Говориш лиш весні. Багато слів іде на вітер, мовчиш, не скажеш так чи ні, мовчиш лиш тихо, в'януть квіти, говориш лиш весні. Багато слів іде на вітер, мовчиш, не скажеш так чи ні, мовчиш лиш тихо, в'януть квіти, говориш лиш весні. Говориш лиш весні. Говориш лиш весні.